Четвертий день після виборів, а голоси у 18 округах серед 225 таки не пораховані. Згідно з даними, розміщеними на сайті ЦВК, найбільш проблемний у підрахунку 197 округ у Каневі. Там і досі обробили менше ніж половину бюлетенів. Серед інших складних регіонів – Київщина. Там станом на ранок результати не можуть встановити на трьох округах і двох у самій столиці. Повільно триває підрахунок голосів на Вінниччині та на Хмельниччині. У кожній області по одному проблематичному округу. Розрив між кандидатами там становить менше ніж 1000 голосів. Раніше у ЦВК заявляли, оголосять попередній результат підрахунку 31 жовтня. Найбільше фальсифікацій, які зараз досі тривають з підрахунком голосів, були в місті Києві і в Київській області. Це там ці округи, які знаходяться на видноті. І для спостерігачів нічого не варто поїхати туди, прямо зараз спостерігати за тими речами, які відбуваються. Тому от саме ці вибори по мажоритарних округах і можуть підштовхнути міжнародних спостерігачів до своїх негативних висновків.